У студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка ЕТРу Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Вітання всім, хто зараз разом з нами. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєв 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. За календарем 27 серпня 2024 року. Уже 916 днів Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вчора, 26 серпня, Росія в черговий раз ударила по енергетичній інфраструктурі України, внаслідок чого постраждало 15 областей. Як зазначив Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, на своїй сторінці у Телеграм, це був один з найбільших ударів, комбінований. Більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. Як і більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. Є десятки поранених, багато пошкоджень в енергетиці. Ремонтні бригади працюють цілодобово. Кінець цитати. Зокрема, на Миколаївщині внаслідок масованого ворожого обстрілу 26 серпня в Миколаївському та Первомайському районах виникло декілька пожеж на відкритих територіях, які були оперативно ліквідовані вогнеборцями. Поранення отримали троє людей. Наразі в лікарні знаходиться 38-річний чоловік в стані середньої важкості. Зауважимо, що це була вже друга масована атака Росії по енергетиці України. 22 березня цього року Росія вперше атакувала електростанції України в багатьох регіонах. Були пошкоджені десятки магістральних об'єктів. Тож, маючи такого небезпечного, так би мовити, сусіда, нагальним постає питання вирішення енергетичних викликів в Україні, в кожному регіоні зокрема. Кожен регіон повинен бути більш енергоефективним та енергонезалежним. Хоча на третьому році війни у нас уже є певні напрацювання, накопичені певні ресурси, збільшений парк генераторів електроенергії. Проте робота триває і у плані розподіленої генерації, і у використанні різних альтернативних рішень. А які заходи в цьому плані проводять безпосередньо на Миколаївщині, які проєкти вже реалізують та які у перспективі, як громади оновлюють енергетичну інфраструктуру, розповімо далі у програмі «Радіо День». Ворог наразі активно атакує розподільчі потужності в Україні. На жаль, продовжуватиме робити це надалі, тому громади шукають шляхи самостійного забезпечення електроенергії. Сьогодні вони мають більше можливостей для встановлення альтернативних джерел енергії, а також максимального використання об'єктів енергетичної інфраструктури. Першочерговим завданням будь-якої громади є забезпечення роботи критичної інфраструктури та об'єктів соціальної сфери. Тож, говорячи про енергонезалежність об'єктів в громадах, варто брати до уваги декілька пунктів. Перший – призначення в громаді. Це критична інфраструктура чи приватний сектор. Інший пункт – це масштаб подачі енергії. Це може бути соціальний об'єкт або мікрорайон міста. А також вид та потужність енергетичного об'єкту – модульна котельня чи електростанція. Варто зауважити, що на Миколаївщині в залежності від можливостей громади працюють різні генерації, деякі з них – експериментальні проєкти, які з часом масштабуватимуться на інші об'єкти області. А більш докладно про проєкти та наскільки в області залишається можливим дефіцит електроенергії і за яких умов, ми запитаємо у Дмитра Колосовського, радника начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Дмитро, вам слово. Дивіться, Миколаївська область, в принципі, знаходиться в такому ж стані, як інші області. Чому? Тому що у нас об'єднана енергомережа загальна, тому ми всі залежимо від енергоспоживання не тільки Миколаївської області, міста Миколаєва, але і від інших регіонів, тому є питання саме до того, чи будуть ліміти на виробництво електроенергії та як ми будемо споживати електричну енергію. Стосовно, чи будуть у нас дефіцити електроенергії або не будуть, він залежить від декількох факторів. Перше, це від ворога, звичайно. По-друге, це від швидкості встановлення якихось генеруючих установок, які дадуть додаткову електричну енергію нам в мережу. І третє, від споживання підприємств, організацій та нашої та інших областей.
2022 рік нам дався в знаки. Ми також не сиділи, склавши руки. Є дуже великий, так би мовити, парк і генераторів. І наскільки нас провчила ситуація, ми з неї зробили висновки і наразі маємо за плечима готовність. Ви правильно підмітили, що у нас є вже багато генеруючих можливостей точкових саме, але я би їх назвав, що це рішення в екстрених випадках, коли треба саме заживити щось екстрене. Тому що ми зіткнулися з якою проблемою. Так, є генератор, є потужний генератор. Але, наприклад, для одного з теплозабезпечуючих підприємств нашого міста порахували, щоб забезпечити всі котельні безперервною роботою від дизельних генераторів, то там потрібно десь там 30 тонн на день палива. Розумієте, це... Іншу проблему витягує. Так, іншу проблему витягую. Це коштовно, а і б, це навіть важко просто в реалізації, щоб там бензиновоз повинен їздити на кожне питання розвозити по генераторам. Це паливо. Друге питання, навіть зберігання палива, це також потрібно там окремі ліцензії. Багато проблем цього, але зараз, звичайно, будуються більш сучасні і прогресивні рішення саме для критичної інфраструктури. Це і сонячні електростанції з акумуляторними, з батареями, і когенераційні установки та інші джерела, котрі можуть робити або від сонця, вітру, або від природного газу. Ми вже не один проєкт в цьому руслі запустили. Можемо сказати, які це проєкти? В цілях безпеки я не можу саме сказати, де це і що це за проєкти, але можу сказати, що, по-перше, це альтернативним джерелам теплозабезпечення, саме це завдяки нашим донорам та партнерам збудовано багато котелень саме на твердому паливі, паливних палець, які будуть забезпечувати теплом наші лікарні, школи, дитячі садки. Також у нас зараз будуються саме для забезпечення критичної інфраструктури когенераційні установки, які виробляють як електричну енергію, так і теплову енергію. Тобто вони допоможуть більш стабільно пройти опалювальний сезон. Багато у нас встановлюється сонячних електростанцій саме з резервним забезпеченням електроенергії в акумуляторах. І є інші проекти, область над цим працює і є позитивні здвиги, але за один чи два роки неможливо просто 100% зробити автономним регіон або місто якесь, тобто поступові такі, знаєте, рішення і реалізація їх. Є ж достатньо і вітчизняних проєктів, програм, які допомагають, щоб і у приватних будинках також люди підходили до цього питання економії електроенергії. Наскільки Миколаївщина все-таки йде в напрямку того, щоб змінювати оцю систему? Дивіться, ну, саме так, є державні програми, вони сприяють забезпеченню енергоефективних рішень або рішень з автономних сонячних електростанцій або автономних генеруючих установок, які допоможуть приватним оселям, бізнесу та ОСББ. Це і програма Green Deal для ОСББ, яка компенсує до 70% коштів сонячної електростанції з акумулюючими потужностями. Це і нульовий кредити від державних банків для фізичних осіб, і також там пільгові умови кредитування для бізнесу, саме для рішень з енергоефективності. Ця нова програма це запущена тільки на початку серпня, тому набирає обертів і ще такої статистики нема. Але це дуже привабливо для населення, для бізнесу, перш за все, та для багатоквартирних будинків, тому що можна забезпечити оселю автономним, як мінімум, джерелом енергопостачання для живлення там котельні і так інше. Таким досягненням приємним на Миколаївщині є будівництво гібридної сонячної електростанції. Скажіть, будь ласка, чому її гібридність? Це такий суміш сонячної електростанції, яка генерує електричну енергію на споживання, наприклад, лікарні. Але ці електростанції ще додатково встановлені акумуляторні батареї, які у разі відключення від мережі моментально переключаються на акумулятори, і деякий час вони можуть робити автономно, безшумно і, скажімо, екологічно. А якщо ще буде сонце світити, то
час її автономної роботи буде продовжено. Це не одна станція. В Миколаївській області це більше 10 таких станцій вже встановлено і будуються зараз. Доволі цікаві проєкти навіть для водозабезпечення малих населених пунктів, тобто на насосні станції для автономії роботи водопостачання населеного пункту маленького, де встановлені глибинні насоси, встановлюються сонячні електростанції, саме такі гібридні, які дозволяють навіть в період повного відключення електричної енергії, щоб цей населений пункт залишався з водопостачанням. Наразі готується план з впровадження доволі великої кількості проєктів з встановлення сонячних електростанцій, саме таких гібридних, на об'єктах не тільки критичної інфраструктури, але і громадських будівлях. Це такий тренд, який зараз він змушений був через війну, звичайно, з'явитися, але він нас штовхає вперед у розвиток саме цієї зеленої енергетики і для автономної роботи об'єктів не тільки приватних будинків, але й бюджетних установ. І знаєте, ті громади, які встановили вже такі сонячні електростанції, вони відчувають економію. І ну, я не кажу, що це технологія майбутнього, це технологія теперішнього часу. І сонячна електростанція – це, ну, знаєте, як холодильник буде в кожній хаті. Все до цього йде. Дуже велика кількість батарей встановлюється на приватному секторі. Нарощування йде і надалі. Саме так, воно йде, але тенденція трошки змінилася, тому що якщо до війни люди встановлювали сонячні електростанції з метою продавати надлишки електричної енергії в мережу для заробітку, скажімо так, і для забезпечення власних потреб домів, то зараз ці проєкти більш націлені саме для безпеки та для власного споживання, саме замість генераторів люди встановлюють сонячні електростанції з акумуляторами, які дозволяють їм живити дом та бути майже автономними. Багато генеруючих установок є, але, звичайно, цього, напевно, недостатньо для повної автономії нашого регіону, але рано чи пізно ми відчуємо економію та комфорт від тих впроваджень, які зараз робляться на території області. Тож, резюмуючи сказане паном Дмитро, можна сказати, що на Миколаївщині продовжуються процеси накопичення ресурсів, відновлення енергетичних об'єктів та потужностей розподіленої генерації. Щоправда, цей процес потребує як часу, так і фінансових витрат. Це справа не одного дня і місяця. Серед багатьох напрямків роботи, які реалізують політику енергоефективності в Миколаєві, головним є енергетична децентралізація, зазначає Алла Луцька, директорка департаменту енергозбереження та впровадження інноваційних технологій Миколаївської міської ради. Щоправда, суттєво різниця допомога критичній інфраструктурі і житловому фонду. У чому суть і хто допомагає, далі розповідає пані Алла. Ну, одним із важливих напрямків, які зараз ми реалізовуємо, це енергетична децентралізація. Завдання нашого департаменту – знайти донорів, розробити проєкти щодо встановлення сонячних електростанцій в медичних закладах, де цілодобово перебувають хворі. Тому що у нас багато лікується і військових, і цивільного. Тому ми зараз реалізуємо це. У нас є донори, у нас є зв'язки, партнерські відносини з громадською організацією клубу. Вони звернули певний час на нас увагу, ми подавали свої проекти, розробляли техніко-економічне обґрунтування для того, щоб встановлювати ці СЕС на дахах наших лікарнях. І на сьогоднішній день майже всі лікарні, вони вже охоплені, реалізуються ці проекти. А деякі проекти будуть реалізовані в цьому році, деякі на слідуючі. Критична інфраструктура, я хочу наголосити, що там працюють дуже потужні команди, вони займаються цими напрямками. Просто зараз я вважаю не на час про це розмовляти. А щодо приватного сектору, щодо наших житлових будинків, я вважаю, що дуже допомагає держава. Прийнято ряд законодавчих актів. Остання постанова Кабінету міністрів про кредитування цивільного населення, приватного сектору, на те, щоб люди могли собі встановлювати сонячні електростанції у приватних садибах.
і дуже вигідні умови на 5 років, здається, кредит безпроцентний, відсотки сплачує держава. Втім, у нас у місті працює програма і наша, місцева програма, яка була прийнята депутатським корпусом, програма «Енергодім», вона це на рівні держави, де ОСББ реалізують заходи з енергозбереження, утеплення фасадів будинків, встановлення вікон енергозберігаючі, перебудовують опалення, встановлюють індивідуальні теплові пункти. Це також державна програма, але якщо держава компенсує 70%, то Миколаїв останні 30%. І для ОСББ вони можуть лише витратити кошти на проєктування. І ми відновили цю роботу в 22-му році, і незважаючи на обстріли, але це дає змогу дивитися в майбутнє і бачити, що місто живе і відбудовується. Також почалася програма «Green Dim», також державою започаткована. Це встановлення сонячних електропанелей на дахах багатоквартирних житлових будинків, лише ОСББ. В принципі, ми тільки війшли в цю програму. Наша функція – надавати роз'яснення людям, збирати представників ОСББ і розповідати, в чому вигідно, прораховувати, ну і так далі. Цим у нас займається окрема структура «Центр енергоефективності міста». Баштанський район області, який наразі є часто транзитним для атак ворога, також шукає екстрені засоби для живлення електроенергії. За словами Владислава Дмитрєва, начальника Баштанської районної військової адміністрації, об'єкти соціальної сфери генераторами забезпечені на 100%. Також в районі працюють 77 пунктів незламності, але їх кількість планують збільшити. Чому? Далі говорить Владислав Дмитрів. Слухаємо. Сьогодні основне, не в кожного є генератор, і вже, наприклад, 4 години немає світла, десь хтось починає хвилюватися, не може дозвонитися. Але питання операторів мобільного зв'язку, ми там дві наради з ними вже проводили, десь ми розуміємо проблематику їхню, тому що в масштабах навантаження достатньо здорово. Ну, будемо говорити відверто, ми там готові частково підставити їм плече, для того, щоб десь був певний період часу, навіть при виключенні світла, зв'язок. Але працюємо для того, щоб в цій ситуації хоча б можна було визвати екстрені служби. При таких нічних моментах, які відбуваються на протязі останніх дві доби, то Баштанський район є постійно під таким транзитним таким районом. Весь напрямок, який рухається на 90% основно через територію Баштанського району. Тому нам нема коли розслаблятися, і ми повинні бути готові абсолютно повністю до будь-яких розвитку подій. Люди, в принципі, так же саме, як і всі, десь придбали цей період найтяжчі на генератори, але є державна програма, яка сьогодні кредитує за рахунок того, щоб встановити приватний сектор, може сонячні батареї. Да, є там моменти по снігирівці встановлюють сонячні батареї для того, щоб в разі таких критичних ситуацій саме на подачу води ці баштанські лікарні чисельність батареї, яка десь трошки зекономить з водоканал, там баштанський трошки завершує певні роботи. Повстанню, хоча ми розуміємо, що той потужності не хватить на повний об'єм, але дасть можливість хоча б, щоб бювід працював, і це достатньо довго, ну і будемо говорити відверто, що і затратно. Сьогодні основним заданням стоїться таке альтернативні види енергетики, максимальне освоєння коштів, але в нас сьогодні є сонячні станції, які є альтернативою і могли б служити достатньо серйозним підпором при такій фазі сонця, як в нас сьогодні перебуває, і пункти незламності в нас розгорнуті в повному обсязі. Вчора було доручення ще раз збільшити ситуацію по пунктах незламності. Зараз розглядаємо можливості, щоб саме органи місцевого самоврядування розглянули можливість збільшення. Але ну, в нас переважно це сільська місцевість. За 24-й рік пунктами незламності скористалось там, по-моєму, 115 осіб. Основно це було під час зимового періоду, коли була достатньо нестабільна ситуація електропостачання, зв'язком. Але в основному це в нас це сільська місцевість. На відсотків 80 населення проживає в приватних будинках. Кожен вдома має як мінімум тепло. Люди більш-менш вже готові, але
ми акцентуємо увагу саме на одиноко проживаючих людях. Ми самі вразливі такі верстви населення. Два рази в місяць моніторить ця ситуація, два рази в місяць, відповідно, проводять певні заходи висновки, для того, щоб настраювати і цивільне населення, і органи місцевого самоврядування, і виконавчі влади в повному обсязі готові, сподіваюся, що цього не відбудеться, до найгіршого сценарію, яке дасть можливість нам пройти бальний сезон і зимовий період. Сподіваємося, що заходи, про які говорили наші спікери, та завдяки інноваційним та пілотним проєктам, регіон буде більш енергоефективним та енергонезалежним. Адже від енергетики залежить не тільки світло і тепло в домівках, але й мобільний зв'язок – це виклик екстрених служб і водопостачання. А на сьогодні ми з надією у здійснення задуманого та вірою в Збройні Сили України завершимо програму «Радіо День». В студії працювали ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко.